Кримінальна хроніка. Убив кохану і півроку переховував її тіло у шафі. На Дніпропетровщині затримали чоловіка, який цьогоріч в січні зарізав співмешканку і весь цей час жив поруч із її муміфікованим тілом. Всім, хто цікавився неприємним запахом у квартирі, душогуб розповідав, мовляв, причиною є старі речі його покійної матері. Видав вбивцю один із гостей співпляшників. Чолов'яга випадково зазирнув у шафу і побачив під мотлохом поліетиленовий пакет, а в ньому труп жінки. На допиті підозрюваний зізнався, схопився за ножа, бо співмешканка розтринькала його гроші. Замість продуктів накупила алкоголю. Після скоєного чоловік злякався і сховав тіло. Самою причиною смерті виявилася велика крововтрата у зв'язку з пораненням шиї. Затриманий в порядку статті 208, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За це йому загрожує позбавлення волі на строк до 15 років.